Отже, ми продовжуємо. Це проект говорить Великий Львів, наймасштабніший політичний майданчик Західної України. Чому важлива ця тема саме для Заходу нашої держави? Адже для нас дуже давно було зрозуміло, що закон про мову на часі, він потрібний, але живемо в таких реаліях, що в нашій державі лише через 30 років після набуття незалежності ми утримуємо цей закон, який починає діяти 16 січня. І перед тим, як ми почнемо нашу дискусію, я хочу коротко зараз про що йдеться в цьому законі. Отже, від 16 січня цього року підприємства, установи та організації усіх форм власності, підприємства, інші суб'єкти господарювання мають здійснювати обслуговування та надавати інформацію про товари і послуги, зокрема через інтернет-магазини та інтернет-каталоги українською на вимогу споживачів. Усі виробники, а також виконавці та продавці зобов'язуються надавати споживачам інформацію про свої товари, робити роботу чи послуги державною мовою українською, має подаватися інформація на цінниках, в інструкціях, технічних характеристиках, маркуваннях, квитках, меню тощо. Суб'єкти електронної комерції, зареєстровані в Україні, будуть зобов'язані забезпечити надання усієї інформації, визначеної законом, зокрема, і щодо предмету електронного договору державною мовою. Тобто багато пунктів, всі не будемо перелічувати. Нарешті українців в своїй державі у законний спосіб зможуть вимагати обслуговувати їх українською мовою. І далі певний провокативний момент. У нашій студії з'явився такий собі стоп ганьби. Це алегорія. Не лякайтеся, нікого підвішувати ми на нього не будемо. Але тим не менше, ми будемо, це такий буде символ і, знову ж таки, місце, де ми будемо вішати фотографії найбільших порушників мовного закону. Тих людей, які не те, щоб порушують. Ми зараз не говоримо про людей, які в побуті спілкуються між собою російською мовою. Це люди, які будуть агітувати проти цього закону. Тому що є відчуття, що цей закон буде викликати величезний спротив у багатьох політичних сил, які працюють не зовсім на нашу державу. І це буде стовп, який буде збирати тих таких людей, які будуть противитися цьому закону. Але прошу не лякатися, ніяких фізичних дій ми вчиняти не будемо. Руслан Кошулинський, як ви гадаєте? Я ще одне важливе скажу. Чесно кажучи, от ми мріємо, але слабо в це віримо, що цей стовп ганьби після 16 січня так і залишиться порожнім. Але це, чи це реально? Як ви думаєте, Руслан Кошулинський, є шанс, що ніхто не з'явиться на нашому такому віртуальному стовпі ганьби? Гаразд. Я би почав трошки з іншого. Якщо в суспільстві немає консенсусу щодо певної проблеми, вона виноситься на обговорення до представників нації, тобто до депутатів. Тоді включається принцип демократії – меншість-більшість. Більшість ухвалює, меншість зобов'язана підпорядковувати. Власний приклад. Я був проти, наприклад, Порошенка в 2014 році. У мене своє бачення, там Іловайська, Дебальцева, але я пішов служити і виконував всі накази Верховного Головнокомандувача на той час Порошенка. Бо більшість так сказала. І меншість, я мав це виконати. Якщо б я не пішов служити, значить до мене мало би застосувати закон про дезертира і мене засудити. І це правильно. Є меншість, є більшість. Отже, проблема мовна щодо функціонування української мови не нова. Так, не нова. І коли в 2014 році в українському парламенті утворилася конституційна більшість, проєвропейська більшість, нагадаю, понад 301 народний депутат були всі важелі. Президент Порошенко, голова парламенту Парубій, Гройсман Парубій і голова Кабінету міністрів Яценюк Гройсман. Всі свої, чужих нема. Немає комуністів, немає регіоналів. Ніхто не заважає. Тобто за цей час, коли є більшість, ми можемо, перш за все, змінити проблему, яка називається 10 стаття Конституції, яка є двозначна, яка в першій частині говорить, що державна мова українська, і тут же заперечує. І всі покликання, проблеми йдуть саме звідси, коли йде захист російської мови. Нагадаю, парламент минулого скликання двічі вносив зміни в Конституцію в 16-му і в 19-му році. Тобто їм вистачало сили і потуги змінити Конституцію. Тобто мовне питання їх не цікавило. Не цікавило. Бо якщо би в 2014 році був ухвалений цей закон, чому в 2014? Тоді треба було б звільнити з роботи зразу ж Авакова, звільнити з роботи зразу Абромов Чаускіса, вибачте, мені складно вимовити прізвище. Треба було звільнити Саакашвілі з роботи і кожного другого
Ложкіна, голову адміністрації, які кардинально не розмовляли українською мовою. Просто не вміли. Але цього не... це виходило за межі політичного бачення. І закон про, про функціонування української мови був ухвалений за 5 днів до завершення каденції Порошенка. Чому я це наголошую? Я не наголошую про те, що він вийшов виборчо, вибачайте, покручем. Тому що вклали туди мова, мова для, прийнятна для сторін. Попробуйте зараз визначити мову прийнятну для сторін. В прикінцевих положеннях попереносили механізм покарання, базовий механізм закону. Бо якщо ти не виконуєш закон, тебе за це треба карати. Нема покарання. Попереносили проблеми, там, наприклад, народний депутат, забрали поняття народний депутат, який зобов'язаний виступати, послуговуватися українською мовою. Нема в цьому законі. Хоча депутатів місцевих органів влади туди заклали. Я вже не кажу, що відсилочний закон, який би це робив. На мій погляд, цей покруч, який вийшов зараз, буде мати величезну проблему. І для мене чому це проблема? А тому що в 19-му році, зразу в лютому 19-го року, в Бахмуті Артема Мірошніченка, українця, за українську мову вбили 2 підлітка, 16-17 років. І якщо б закон був ухвалений в 2014 році, може б ті підлітки виросли зовсім інакші. В нас немає судової практики цього закону. І в мене велике засторога з огляду на те, що сьогодні ті сили, а я називаю Партнови, Медведчуки, це адвокати Стуса в лапках, вони не пропали з України. Вони мають величезну силу. І сьогодні судова перспектива закону і будуть, скажімо так, 99-й рік, конституційне роз'яснення Конституційного суду є, 10-та стаття Конституції є. Ми будемо мати величезні проблеми ще з цим. І вони будуть настільки боротися з цим. І якщо б цей закон ухвалили в 2014 році, ми б вже в суспільстві не мали двозначності. Це вже була б норма, яка б давала змогу українцям розвиватися. Цієї норми досі немає. Ця норма тільки-тільки може щось от на крапельку. І нам прийдеться знову чекати, коли ми будемо мати конституційну більшість в парламенті проукраїнську для того, щоб щось змінити. На превеликий мій жаль. Чи мають штрафувати за недотримання закону про мову? Запитуємо ми вас, тих, хто дивиться наш ефір. Можете телефонувати. Ці телефонні лінії є безкоштовні. 0800 300 251, якщо вважаєте, що так, штрафувати мають. І 0800 300 252, якщо ви так не думаєте. З нами на скайп-зв'язку є Лариса Ніцой, письменниця та громадська діячка. Доброго вечора вам, пані Ларисо, якщо нас чуєте. Вітаємо вас в нашому ефірі. А ви також, зокрема, реагували на ці зміни, які мають вступити в дію з 16 січня. Ви писали про це у своєму Фейсбуці, про те, що нема чіткого механізму, як ця відповідальність має наставати, тому що в нас в Цивільному кодексі це не прописано. Словом, недостатньо в нас ще є цих механізмів. І як би це мало бути, ніхто не знає. Ми от в студії поставили стовп ганьби, плануємо туди вішати портрети тих людей, які будуть злісними порушниками і, ну, так чи інакше, в публічному просторі, принаймні, ми будемо бачити, або нам будуть писати наші глядачі про це. І цих людей треба також знати і на них акцентувати. Які ваші думки щодо цього? Як буде це все діяти і наскільки ефективно це буде? Ну, на превеликий жаль, знову ж таки, попередні депутати переклали функцію держави на плечі активістів. Це знову активісти повинні будуть ходити там, не знаю, по магазинах, бібліотеках, маршрутках. І якщо їх не будуть обслуговувати українською мовою, вони повинні будуть обурюватися, вони повинні будуть писати скарги. І знову це все силами рядових українців, силами от рядових небайдужих людей буде виконуватися. Ні, не зовсім
зовсім правильно говорити, що немає механізму, не прописаного в цьому законі. В цьому законі прописаний механізм, як боротися із порушниками. І навіть мовний омбудсмен виставив недавно допис з такою інструкцією про те, що українці повинні намагатися залагодити спочатку на місці цю проблему з самим кривдником, якщо кривдник не погоджується на умови українця, тобто не переходить все ж таки на українську мову. Б. Українець повинен викликати керівництво, у якого цей кривдник працює. Якщо і керівництво не залагодило проблему, тоді уже українець, якого дискримінують, повинен зазняти це на відео і направити скаргу мовному омбудсмену. І отут настає далі питання. І направили ми скаргу, що далі? А далі мовний омбудсмен гладить по спинці кривдника і зітхає разом з нами, тому що у мовного омбудсмена є тільки такий важіль. Спочатку мовний омбудсмен направить листа, що ай-яй-яй, так не можна. Потім, якщо вдруге на цю людину поступить скарга протягом місяця, і ця людина не виправиться, тільки тоді можна буде на цю людину складати протокол. Тобто я повинна буду піти вдруге там в магазин чи в ту маршрутку, знайти ту маршрутку того маршрутника, який порушував закон. Так? Я повинна буду його відшукати, щоб вдруге він мене принизив, обізвав, і знову на нього скласти скаргу, потратити час, нерви, записати на відео, що він знову продовжує не виправлятися, знову продовжує порушувати закон, і знову я пишу скаргу омбудсмену. І що далі? А далі омбудсмен не може оштрафувати поки що кривдника, тому що там є такі перехідні положення в законі, де сказано, що штрафи вступають в дію лише через 3 роки з моменту ухвалення, коли вступив у дію закон. А 3 роки ще не пройшло. І... Пані Ларисо, ваше питання і що далі? Ми переадресовуємо пану мовному омбудсмену, який зараз з нами на зв'язку. Так, ні, я просто хочу завершити думку, що я цим законом знову не захищена. Цей закон знову догоджає отим російськомовним агресивним людям, вони всі російськомовні у нас в Україні, там агресивні чи заперечують українську мову. Я вдячна, дуже багато хто переходить на українську мову, розуміє важливість української мови, але у нас ще є багато агресивних російськомовних, у нас є оті політичні партії, які агресивно ставляться до української мови, і от оце їм догоджали, виходить, цим законом. Їм такий м'якенький закон, щоб, не дай Бог, вони не обурили, щоб, не дай Бог, їм не було некомфортно. Значить, я, яка пише книжки, я, яка вболіває за Україну, я, яка йде до діток, я, яка спілкується з учителями і впливає на якийсь виховний освітній процес, на культурну площину, на розвиток України, я повинна поступитися. Мої інтереси цей закон не захищає. А той, хто агресивно проти України, їм усі м'якенькі умови створені, щоб їм було гарненько, щоб це плавненько було, їм 30 років було мало. Їм ще треба дати 30 років, щоб їм було дуже добре, і вони не обурювалися, не сердилися. Ну, така картина. І в мене немає, насправді, претензій зараз до мовного омбудсмена, тому що у нього він все робить по закону. Він керується законом, він не може перевищити свої повноваження. А закон це у нас такий, догоджає всім агресорам. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, долучився до нас також. Якраз про вас говорили, згадували, і ви з'явилися. Добрий вечір вам. Раді вітати в нашій студії. Доброго вечора вам. Слухаючи пані Ларису, стає насправді зрозуміло, що ефективності в цьому всьому буде достатньо мало. Яке ваше бачення цього дії закону, зокрема, про те, що в державному секторі, в сфері обслуговування з 16 січня має бути лише українська, ну і з цим
активні громадяни, очевидно, будуть боротися, ну такі, як пані Лариса, яка про це постійно пише, звертає на це увагу. Але чи буде результат? Ну, по-перше, скажу я вам таке. Нарешті у нас з'явився закон, який регулює 10 статтю Конституції України. І слава Богу, що баталії довкола обрання уповноваженого захисту державної мови начебто на цьому етапі припинилися, і ми по-справжньому розпочали свою роботу. Що стосується побоювань і занепокоєння, ну, я думаю, що немає ідеальних законів, і це стосується мовного законодавства, і те, що низка статей імплементується поступово, але в той же час я бачу ту віддачу, ту підтримку, яку ми бачимо і на місцях, і на центральному рівні. Звісно, штрафи вступають 16 липня 2022 року, і сьогодні, крім рекомендацій і побажань деяким із порушників, ми, в принципі, нічого такого зробити не можемо. Але не забуваємо про низку інших законів, які давно діють на території України, скажімо, закон України про захист прав споживачів. І таких законів у нас предостатньо. Сьогодні, наприклад, я подивився, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення оголосила про позапланову перевірку одного з телевізійних каналів, які начебто розпалюють ворожнечу. Я думаю, що сьогодні предостатньо інструментів, але дуже головне, щоб те міністерство, яке сьогодні відповідає за державну мовну політику, нарешті струсило з себе пил і почало займатися справжньою роботою. Бо як не було державної програми розвитку опанування української мови, так само, як і безкоштовних курсів, так і немає. Немає державної програми, немає регіональних програм. І я дякую львів'янам за те, що підтримали наміри уповноваженого і проголосували на пленарному засіданні сесії Львівської обласної ради і підтримали, власне, мовний закон. Я думаю, крок за кроком, але треба виборювати своє право, треба захищати закон на теми громадяни України. І на 30-му році незалежності годі казати мед і думати, що від того стануть солодкими вста. Треба боротися, домагатися і виборювати. Я думаю, що критична кількість народних депутатів, свідомих, у яких все-таки переважає глузд, найближчим часом все-таки збільшиться. Тому зміни до законодавства абсолютно реальні і можливі. Якщо це стосується, скажімо, прикінцевих положень, збільшення розміру штрафів і багато інших речей. Головне, щоб наша влада все-таки не забувала, що вона є українською. Думати треба про український народ, про українських громадян і про все те, що їх буде об'єднувати. Я думаю, що це повинно бути ключове. І дуже просив би, щоб від 16 січня, відколи сфера обслуговування має послуговуватися в першу чергу державною мовою, ми все-таки показали майстер-клас «П'ятій колоні», чого вона варта і навіщо вона взагалі тут потрібна. А як має виглядати цей майстер-клас? Що робити? Я хочу знати. Можна дізнатися, а як ми можемо дати майстер-клас цій п'ятій колоні? Бо той закон про захист прав споживачів, який у нас уже багато років в Україні панує, він мені ніяк не допомагав у мовній площині захищати свої права. Який майстер-клас ми повинні дати п'ятій колоні ще й за допомогою мовного закону, який не має поки що покарань? Що нам робити? Такі... Морди бити? Я вам наведу такий цікавий приклад. У мене є колега, який очолює мовну інспекцію в Естонії. Відомий естонський дитячий письменник Ілмал Томуск. Нещодавно в видавництві «Старого Лева» вийшла його книга, де одним із негативних персонажів – це є, власне, той, хто сьогодні представляє п'яту колону. Тому, я думаю, завдання і для дитячої літератури, в тому числі, сьогодні показувати і виховувати молодь. Пані Лариса, ви натяк зрозуміли? І негативних, і позитивних образів. Шановний пане мовний омбудсмен, ваше доручення я виконала наперед. Написала книжку першу в Україні на мовну тематику. І ця книжка дитяча називається «Навіщо песикові гавкати?». Прекрасно. Там песик прийшов і відмовився від мови. Тому ваша рекомендація майстер-класу мною вже виконана в літературній площині. Як рядові українці повинні дати майстер-клас п'ятій колоні, керуючись законом про мову? На вибори. Передусім, цим повинна займатися не тільки влада, але й кожен громадянин на своєму рівні. Не можна дозволяти сфері обслуговування, якщо ми говоримо про 16 січня, порушувати мовний закон. Інакше змінити супермаркет, перукарню або будь-який інший напрямок.
Треба проявляти активність, треба тиснути на своїх депутатів, треба вимагати від них конкретних і рішучих дій. Тому сподіваюся, що ми крок за кроком будемо відвоювати україномовний простір. Я дуже прошу усю фракцію ЄС, яка у минулому скликанні голосувала, підтримувала і казала, що це найкращий закон у світі. Я прошу тепер депутатів, які входять до фракції ЄС, підтвердити дією свою інструкцію, ту, яку вони прописали в законі, і не тільки сидіти в Верховній Раді, а тепер ходити по магазинах, по маршрутках, бібліотеках, лікарнях. Я нещодавно в лікарні була, всі лікарі зі мною розмовляли російською мовою. Тепер я прошу підняти народних депутатів, які хвалили цей закон і його утверджували, підняти свою, я дуже перепрошую, дупу з теплого крісла і піти згідно з цією інструкцією і давати майстер-клас п'ятій колоні на місцях, керуючись своїм законом, який вони ухвалили. Михайло Княжицький вже давно хоче сказати, от якраз йому слово. Я хочу сказати, що я знаю, які зараз величезні гроші вкладаються Російською Федерацією для компрометації цього закону. І з проросійської точки зору, і нібито з патріотичної. Закликаю вашу програму не брати участі в інформаційній війні проти закону, а допомагати закон реалізувати. Для цього хоча б його читати і надавати слово тим людям, які його читали, а не виконують завдання п'ятої колони чи Російської Федерації, незалежно від того, якою мовою вони це роблять. І незалежно від того, які місця їм більше подобаються в організмі чи в тілі того чи іншого персонажу. І хочу подякувати не лише депутатам, тоді Європейської солідарності не було, тоді за нього голосував Блок Петра Порошенка, Народний фронт. Хочу подякувати всім депутатам від «Свободи», які голосували за цей закон, які працювали в нашому комітеті над цим законом. І від всіх інших патріотичних політичних сил, завдяки яким нам вдалося цей закон прийняти. Закон вступає в силу вже. Міф про те, що нібито покарання наступає там через якийсь час, це міф, це неправда. Поясню чому. По-перше, закон не 16 січня вступає, він 16 липня вступив. 16 січня вступила в дію лише низка статей, які ви тут процитували. Ще низка статей вступить ще трошки пізніше. І робилося це для того, щоб підготувати суспільство до виконання ефективного закону. От ми з вами говорили тут про тарифи. Ви знаєте, те, що будуть комерційні тарифи для всіх, і те, що громадяни зможуть вибирати постачальника, було відомо ще влітку. Але уряд нічого не зробив, щоб пояснити це людям, і щоб не дати постачальникам піднімати ціни так, як вони зараз це піднімають. Точно так само уряд, на жаль, цей уряд Зеленського, нічого не зробив. Не просто для того, щоб пояснити, як цей закон діє, не лише присутнім тут в залі, а й шановним письменникам, іншим людям, які не читали закону, вони не знають, як закон вступає в силу. Уряд не просто цього не зробив, уряд не виконує закон. Тому що, що зараз вступає в силу? Зараз, справді, коли ви приходите в магазин і звертаєтеся чи в сферу послуг українською і просите, щоб вам, і вам повинні відповісти українською, якщо ви попросите, ви не володієте українською, приїхали з Великобританії, американський турист, говорите англійською, звернулися англійською, продавець її знає, це і є та друга мова, якою може відповісти продавець, так само, як він, чи продавчиня, так само, як він чи вона, може це зробити в будь-якій європейській країні. А коли ви приходите туди за сферу послуг, з вами повинні говорити українською. Якщо з вами українською, не говорять, справді спочатку є перша санкція – попередження, є друга санкція – штраф. Штраф цей накладає, цей штраф вже зараз діє, вже зараз вступив в силу. Але цей штраф накладається не на фізичних осіб, бо штраф на продавців і продавчин справді накладається через декілька років, щоб люди до цього підготувалися, а на юридичних осіб. На власників цього магазину чи цієї перукарні. Тому що вони повинні такий персонал підбирати, який володіє мовою, і вимагати від свого персоналу, і робити це умовою контрактів володіння українською мовою. Ця норма діє вже зараз. На цю норму можна спиратися вже зараз. Що зараз робить проросійські сили, які атакують закон? Наприклад, пан Бужанський і ще 30 осіб з фракції «Слуга народу», які подали відповідний законопроект, щоб скасувати цю норму, відповідно до якої притягаються до юридичної відповідальності, до відповідальності адміністративної юридичні особи вже зараз. Вони, правда, не розуміють. Вони нібито хочуть сподобатися своїм російським хазяям. А таким чином, забираючи цю норму, вони відразу покладають цю відповідальність на фізичних осіб, тобто на самих цих продавців і продавчин, які ще мови не вивчили. Чому вони мови не вивчили? Тому що, на жаль, в законі є чітка норма. І мовний омбудсмен про це абсолютно прямо сказав, що має виконуватися програма розвитку української мови, мали бути відразу
побудовані центри навчання української мови, і цих людей, які працюють в сфері послуг, треба було до цього готувати. Уряд нічого не зробив, щоб тоді їх підготувати, а тепер, я підозрюю, буде робити все, щоб саботувати виконання закону. Я був би дуже вдячний, якби пані Ніцой і інші люди апелювали не до тих, хто прийняв закон, а до тих, хто його вже 2 роки не виконує, до Зеленського. Це, мабуть, ну, може трошки небезпечно, бо з владою сваритися завжди, не завжди приємно. Але проблема в тому, що 2 роки уряд Зеленського закону не виконує, не приймає прописаної в закони програми. Не вчить так, як це визначено в законі, людей володіти українською, так, як це має бути. Вони цього не роблять. Це пряма норма закону. Якщо б вони почали це робити вже зараз, закон втілювати було б набагато легше. Я підозрюю, що при цій владі буде повне невиконання закону і саботаж закону. Не тому, що в закон поганий, чи в законі щось не прописано, а тому, що вони виступають проти цього закону. Тому що в нас був закон про українську мову, наприклад, і інші мови, прийнятий ще в 89-му році. І в цьому законі було написано, що 100% телебачення і радіомовлення має бути українською мовою. І ще до прийняття закону Колесніченка-Ківалова ця норма діяла. Її хтось виконував? Ні. Національна рада штрафувала когось за порушення закону? Ні. Хоча в законі ця норма була. Потім закон Колесніченка-Ківалова її скасував. Ми прийняли закон, який регулює впровадження мовної української мови в усіх сферах, не лише в телебаченні, радіомовленні, якісний і сильний. Чи буде саботаж з боку Зеленського? Буде. Так само, як є саботаж з вакциною, тому що їм хочеться красти. Так само, як є саботаж з європейською інтеграцією. Так само, як є саботаж з енергетичною незалежністю. Буде, тому що це не професійні проросійські люди. Коли прийде нормальна українська влада, закон почне виконуватися на 100%, він зараз виконується. Справді, я сам не задоволений тим, яким не виконується, сказав вам чому. Почне виконуватися, будуть вчити людей українських, хто нею не володіє, будуть вимагати чіткого знання і будемо мати хороший закон. Чому ми його не приймали? Ми справді над ним дуже довго працювали. І не треба тішити себе, ми справді ми мали більшість в 300 голосів, але не всі в цій більшості готові були голосувати за закон про українську мову. На жаль, це правда. І ми пам'ятаємо, як важко йшла боротьба за прийняття цього закону. Скільки грошей ці ж росіяни викидали, щоб цей закон не було прийнято. І знову ж таки, боролися з ним під різними прапорами. Давайте зараз захистимо закон і справді до цього стовпа ганьби разом з вами, з іншими журналістами. Будемо ставити тих, хто його не виконує, на рівні обслуговуючого персоналу в сфері послуг і на рівні уряду, який не виконує цілу низку норм цього закону. Для початку обійдемося фотографіями. Пан Семерак, а потім ще дамо нашим скайп-гостям відповісти. Шановні друзі, дуже важливо не звести сьогоднішню дискусію про закон про функціонування мови до сфери обслуговування ресторанів, кафе. Закон про інше, набагато глибше і важливіше. І цей закон не з 16 числа січня починає діяти. Він раніше почав діяти. Я сподіваюся, він буде далі діяти. Але коли ми говоримо про найважливіше, це один з наріжних каменів існування нашої держави і існування, функціонування майбутнього нашої нації. Про це ми повинні говорити, а не про ресторани і кафе, хоча це теж дуже важливо. Харч – це теж важливо, ми це розуміємо. Але обслуговування – це не лише ресторани. Звичайно, кафе. І це і інформаційний простір, і багато чого іншого. Закон набагато ширший, ніж норма, яка післязавтра починає діяти. І ми про це повинні сказати. Друге, ми повинні підтримати цей закон. Він недосконалий, він, звичайно, потребує змін. І я нагадаю, напевно, Микола би набагато більше це глибше розповів, бо він доповідав цей закон в парламенті в 2019 році. Але в останній день голосування була загроза схвалення цього закону. Можна сказати, хто? Не знаю. Я не був в парламенті, але я знаю інше, що не були готові голосувати ті, хто в кінці проголосував. І були здійснені компроміси. Випали вимоги до народних депутатів, випали вимоги до перевірки інспекторів і таке інше. Набагато закон став м'якший. І в студії НТА ми про це говорили в 2019 році, в липні, в місяці. І я тоді про це говорив, що я вважаю, що схвалення цього закону важливе. Але український парламент, чи більшість тогочасно в українському парламенті, пішла на надто ліберальні
компроміси у схваленні цього закону. Звичайно, закон цей був би кращим і сильнішим, якби в 2014 році його проголосували, коли більшість формувала фракція «Удару», фракція «Свободи», фракція «Батьківщини» об'єднаної опозиції. Ну ми тоді разом не змогли прийняти цей закон. А нас була меншість. Почекайте. Нагадаю. Фракція нагадаю. «Свободи» була у 37, рахуємо. Ну, Остапе, ну рахуємо. 37 «Свободи», 100 «Батьківщини», максимум 90. Ми разом ну, з «Свободою» ну, були. Щиро. Почуйте. Ну, Остапе, ну будьмо щирі. Ну, давайте я щиро. Теж хочу щиро. Я рахую. І рахуємо. І «Удар» 43. Нас не було більшості в 2014 році. Так і не було більшості в 2019 році. Як не було? Почекайте, ви мене не чуєте. Ну та 301 голос, європейська, європейська більшість. В 2014 році, восьме скликання. Як ні, Остапе? Руслане. Два рази Конституцію поміняли. Дайте мені відповісти на ваше запитання. 16-19 рік, як не було? В 2014 році, 9 місяців, український уряд формували три політичних партії. Так, але більшості в парламенті не було. Ну як не було більшості, якщо, ну, то як? Ну, якщо дострокові вибори склалися, тому що ну, «Свобода» вийшла Остап, з більшості. Остап, так. Вибач. То ви були в більшості. Ну, порозказую вам. Остап, вибач, будь ласка, але от є ще один міф. Що, наприклад, закони стосуються народних депутатів. Стосуються. Народні депутати. Відповідно, нема вимоги, щоб вони здавали іспит. Вони не здають іспит перед балотуванням, тому що в Конституції це не передбачено. І це було те, що хотіли подавати, щоб скасувати цей закон. Але як закон діє? Пам'ятаєш, коли ми разом були в парламенті, із Русланом були в парламенті, коли виходив хтось до трибуни, він виступав російською мовою, а «Свобода» кричала «Українська! Українська!» Так, а вони, все одно, а вони все одно виступали українською мовою. Прийняли закон, ніхто не виступає. Не треба кричати «Українська!» Тому що депутати виконують закон, і депутатів це стосується. Тому, завершуючи, судові, закон судові правильний, хоча... закон... Треба, закон, можливо, з часом треба робити сильнішим. І Лариса тут абсолютно права в тому, що закон треба посилювати. Мені шкода Тараса, який буде завалений, напевно, скаргами. І я не знаю, як він з його секретаріатом справиться. Тому що після попереджень і штрафів, які буде омбудсмен мовний накладати, ну ці люди будуть, напевно, оскаржувати це в судах. І є проблема з тим, і про це треба так. І я говорю, сказав, судової практики немає. І ну її немає, тому що закон ще не мав цієї практики, і його точно треба буде посилювати. Тому я закликаю українців і тих людей, які дивляться сьогоднішню нашу програму, на наступних парламентських виборах проголосувати за ті політичні партії, які зроблять цей закон сильнішим. Які погодяться на іспити для депутатів перед тим, хоча як би в добровільній формі. Лариса Ніцой, вам слово. Якщо можна коротко, бо мусимо вже завершувати. Єдине, я хочу сказати, що там ну звинувачувати програму «Говорить Великий Львів», те, що ми там саботуємо або якось не так реагуємо на цей закон. Жодним чином ми його не хочемо дискредитувати. Більше того, ми хочемо пропагувати все, що є в цьому законі хороше, говорити про це, привертати до цього увагу і ну, казати, що це важливо. Єдине, треба говорити про різні речі. Якщо є якісь недопрацювання, то, очевидно, їх треба поправляти і додавати. Ні, я, звісно, рада, що хоч такий закон є, і критикую його не з метою, щоб його скасували, а саме тому, що я не відчуваю себе захищеною, а закон ухвалюється якраз для того, щоб врегулювати процеси і захистити своїх громадян. Мене тут закликають і зараз і інших небайдужих українців закликають далі проявляти свою активну позицію, боротися. Слухайте, ну мені вже я вже втомилася боротися. Я письменниця, я хочу сидіти і писати книжки, а не боротися. Я ж не борюся із водіями, які їздять на червоне світло. Для цього є закон, який захищає нас від порушників. Для цього є закон, який прописує правила. Для цього є камери спостереження. Для цього є інспектори, які це все відслідковують. І я не борюся. Я задоволена, як цей закон працює. А держава регулює ці процеси. Я хочу, щоб і мовний закон отак працював, а не я знову бігала і щось там вимагала, псувала нерви. Я хочу, щоб всі українці, які україномовні, хотіли були захищені. І чому, якщо ми кажемо, що ми не захищені, і уявіть собі закон, який прописав всього там ну рядочки про те, що українська мова повинна панувати, але немає ні покарань, нічого ще. А ми вже такі всією країною раді, навіть тому, що ці рядочки з'явилися. Ви уявляєте, яка ми упосліджена,
яками пригноблена нація у своїй країні. І над цим варто зайвий раз замислитися, і про це варто не просто зайвий, а кричати на всіх дорогах про те, що ми, українці, дискримінована нація, ми раді будь-якому словечку на наш захист, навіть якщо це не підкріплено ніяким державними механізмами врегулювання і захисту нас. Уже нам речення написали, і ми вже кричимо «Віват! Велика перемога!», бо про нас десь речення написали. Тепер наступне, про руку Кремля. Мене це обурює, тому що я так відчуваю, що це ж камінчик у мій город, бо коли цей закон писали, і 3 роки ми ходили, активісти, і казали, шановне товариство, ви ж прекрасно знаєте, і політики говорили про те, що наступна влада, враховуючи наші оці качелі, то туди, то сюди, в нас в Україні вже так заведено, то на 180 градусів постійно ми владу обираємо. Того всі так і говорили, наступна влада, ми не знали, що це буде Зеленський, але всі передбачали, що це буде якась зелена влада, чергова зелена влада антиукраїнська. І всі казали, чому ви не ухвалюєте цей закон? Ви що, хочете його ухвалити для тієї влади, яка прийде і не буде його виконувати? І сьогодні я чую в студії, о, сьогодні ця влада не буде виконувати. Слухайте, та ви говорили про це 5 років тому. І тому ми наполягали пошвидше ухвалити цей закон. А тепер, коли ухвалили, коли він нас недостатньо захищає, нам говорять, що ми рука Кремля. То я хочу спитати, яка рука Кремля не написала державну програму розвитку української мови, а указ про цю програму видав Порошенко ще в 2018 році? І ця програма повинна була бути написана протягом 2 місяців, так сказано в президентському указі. Яка рука Кремля цю програму не написала? Яка рука Кремля не покарала винуватих, що цю програму не написали? Бо мало закону. Ще повинна бути державна програма із розвитку української мови, яка по сьогодні її не існує. Нема такої програми, вона й досі не написана. Яка рука Кремля вписала в попередню програму попереднього президента, дуже великого патріота українського, що мовне питання в його президентській програмі було написано, що мовне питання він залишає статус-кво. Відкрийте цю президентську програму і прочитайте. І цей статус-кво, він дотримувався цього пункту своєї програми протягом усіх 5 років. Тому що, коли я ходила по цих всіх кабінетах високоповажних, до міністрів приходила, міністра освіти, міністра культури, в комітети Верховної Ради, всі мені в цих кабінетах казали, є указівка згори, не чіпати мовне питання, пані Ларисо, тому йдіть тут і не командуйте. Вказівка згори. Так, у мене немає на руках такого указу. Але те, що у верховних кабінетах про це всі гром говорили, так це було. У мене питання, яка рука Кремля довела до того, що у всіх верховних кабінетах говорили про те, що немає вказівки робити такий закон, писати такий закон, і в результаті ми його і не мали, цей закон. Зато мені тут про руку Кремля розповідають. Я хочу, щоб цей закон був, я хочу, щоб він працював, і я хочу, щоб ми були захищені. Я хочу сидіти і писати книжки, а не боротися. І думаю, що так само і інші українці хочуть бути захищеними в своїй країні. От цього нам в цьому законі не вистачає. І ми відпускаємо наших скайп-гостів. Почули, Микола Княжицький буде мати можливість відповісти, тому що звучали закиди і в бік Петра Порошенка, зокрема. Тарас Кремінь, вам слово. Ви знаєте, щоб розбавити все-таки сюжет цього популізму, я хочу сказати основне. Ми напередодні 16-го числа і, власне, того дня, коли сфера обслуговування повинна забезпечити громадян України інформацію та послугу державної мови. Давайте все-таки вірити в те, що ця імплементація відбудеться досить позитивно. Я прекрасно розумію, що величезний шквал критики лунає і буде продовжувати діяти на нас величезна кількість скарг, якими будуть засипати і блокувати діяльність нашого секретаріату. Я прекрасно розумію, що нам погрожують і тим, що затягають по судах, але, повірте мені, і не таких ми бороли, і не таких ми перемагали. Тому імплементація мовного закону, вона однозначно відбудеться. 30-й рік української незалежності ми будемо присвячувати тому, що все-таки будемо вимагати від уряду затвердження державної програми, затвердження безкоштовних курсів і, що сподіваюся, на здоровий глузд більшості, яку ми будемо шукати у Верховній Раді України. Тому давайте думати про краще і не нагнітати оцю зраду, яку я щойно почув.
наостанок вам скажу, що от наше опитування про те, чи мають штрафувати за недотримання закону про мову, глядачі, говорять, Великий Львів проєкту, 86% кажуть, так, штрафи мають бути. І 14% проти будь-яких штрафів. Просто вам для інформації. Дякуємо вам за те, що до нас вімкнулися. Обидвом гостям спасибі. Знаєте, я ще хочу додати. З одного боку, це тривожний дзвіночок, що навіть у студії проєкту «Говорить Великий Львів» виникають якісь такі різні думки, ледь чи не сварки з приводу закону про мову. Це неприємно, і ми розуміємо, що цей закон, мабуть, не до кінця досконалий. З іншого боку, я думаю, що ці сварки треба просто переводити в певну дискусію про те, як цей закон зробити більш досконалим, щоб він краще працював, і, і ми просто жили в тих реаліях, в яких ми хочемо жити. Микола Кривенко. Про це і говоримо. Я вам кажу, що уряд не виконує закон вже 2 роки. Уряд не виконує, в законі прямо сказано, ми це вписали, що має бути програма розвитку української мови, яку уряд має затвердити. Уряд має затвердити. Цей уряд його не затверджує, але в шановний виступаючий, все одно винен Порошенко, який щось не то сказав, але не Зеленський, не цей прекрасний уряд, який не виконує закон. Закон такий поганий. Послухайте, я не пам'ятаю, скільки разів ми боролися ефективно зі спробами знести цей закон вже в цій Верховній Раді зі сторони Зеленського. Скільки разів вони подавали закон про навчання російською мовою, про вищу освіту російською мовою, і зараз ще таких 5 лежить в нашому комітеті. У нас не відбувається засідання комітету раз в місяць, щоб не виконувалися закони про те, щоб збити цей закон. Чому вони це роблять? Тому що вони його бояться. Тому що це сильний, хороший закон. Навколо чого ми, звичайно, недосконалий, бо ми всі з вами теж недосконалі. Нема досконалості в цьому суспільстві, крім Всевишнього, розумієте? Але про що ми маємо говорити? Ми маємо говорити про те, що той закон, який є, очевидно, треба зробити все, щоб, по-перше, його захистити. Бо найбільші атаки ведуться на цей закон зі сторони проросійських сил і в українському парламенті зараз теж. По-друге, щоб він виконувався. По-третє, щоб людям хотілося його виконувати. Щоб люди на Сході, які живуть в російськомовних містах, не піддавалися тій антиукраїнській пропаганді, де жахають їх цим законом, який він жахливий, і що зараз їх всіх посадять до в'язниці, оштрафують і зроблять їм ще якусь гедоту, а що цей закон навпаки допомагає їм, їхнім дітям отримувати нормальні послуги, жити в нормальній європейській країні, яка, як Польща говорить польською, чи Німеччина німецькою, чи Франція французькою, буде говорити українською, і всі вони будуть мати нормальну освіту, керуватися нормальними цінностями, а не будуть далі під впливом цієї російської пропаганди, яка і українську мову заборонила, і нас між собою весь час намагалася посварити. Микола Савєлєв обіцяла слово, Михайло Цимбалюк і Остап Дроздов, і будемо завершувати. Тут вже в 2 чи 3 спікерів пролунало, що дивуються, що теперішня влада Зеленського не захищає цей закон. А я не розумію, чому дивується. Ви не бачили виступи 95-го кварталу Зеленського і його компанію, і його ментальність, його ставлення, коли виникали якісь персонажі в 95-му кварталі в гуцульських строях, з якоюсь поламаною мовою, з незрозумілим такий образ Рагуля, образ тупої людини. Це і був українець, який постійно демонстрував на екрані на +1, +1, демонстрував 95-й квартал і яскраве його втілення Зеленський. Чому ви думаєте, що це не його внутрішнє бачення справжнього українця? В мене деколи, я коли дивлюся на його виступи, в мене таке враження, що він сам собі дивується, що він змушений розмовляти українською мовою. У вас немає такого відчуття? От він так говорить, він навіть, мені здається, ті його виступи, от, напевно, на 50%, щоб людям було легше, да. І він сам дивується, що він це говорить українською мовою. Ви чому хочете, щоб він і його наближене оточення ці закони захищало? Вони ментально проти цих законів. Це не їхнє, воно внутрішнє, вони совки. Він завжди був совком. Він залишив свою президентську посаду, як прийшов совком, так він її і залишить совком. А в совка не закладено якийсь закон і любов до української мови. Це має бути тут, а в нього тут нема цього. Так, ми хочемо, щоб були закони настільки стійкі і настільки потужні, щоб кожен новий президент, новий уряд, всі, хто приходить до влади, просто не мали іншого варіанту, аніж закон виконувати. Логічно, правда? Так би було добре для нас всіх. І ми б не говорили про це в політичних ток-шоу. Михайло Цимбалюк. Дисонансом є навіть те, що ми на 30-му році незалежності обговорюємо те, що є генокодом нації, мова. Друге, про закон. Насправді він не є ідеальним.
але однозначно краще такий закон, ніж ніякий. І навіть перша, як кажуть, паростки його діяльності є те, що справді не треба кричати в Верховній Раді, щоб вони виступали українською. Вони ламаною, але стараються або взагалі не виступають. Якщо казати про столицю нашої держави, то я помітив останнім рік, коли приходиш в заклади обслуговування, що коли почують, коли ти питаєш українською, хоча би переходять на українську. І я вважаю, що це ознаки цього закону, який, підкреслюю, недосконалий, але межі досконалості немає, і наше завдання все-таки зробити його більш дієвим. Я бажаю мовному омбудсмену все-таки успіху. Те, що є така інституція, це теж перемога. Попереду справді велике випробування, бо вони, як ще сказав пан Микола, вони роблять спроби якось нівелювати дію цього закону. Але тут треба, щоб, дивлячись на те, що державники, які управляють Україною, вони не те, що в побуті не розмовляють, вони не мислять українською. Вони, подивіться, як вони виступають, вони перекладають. Але те, що вже хоча б перекладають, висловлюючись українською, це вже перемога. Попереду слід об'єднати зусилля всіх тих проукраїнських сил і громадянського суспільства, щоб спільно, не через коліно, допомагати тим людям, хто живе в Україні і хоче бути владою, хоче користуватись благами України, все-таки вивчити мову. І це наше спільне завдання. І не проходити в побуті, помимо тих, коли в маршрутках, в інших закладах обслуговування просто викликають або обурюють розмовлянням умисним російської мови. Це завдання всіх. А те, що штрафувати, однозначно штрафувати в той період, коли закон буде цього вимагати. Це завдання всіх. І давайте будемо це виконувати. Є такий проект на українському телебаченні від Антіна Мухарського. Він називається «Люта українізація». Мені подобається ця назва. Став Дроздов, до вас останнє запитання в цій програмі. Нам потрібна люта українізація, чи все ж цей закон, який має певні такі, які посили до переходу на українську мову, спрацює? Що ви вважаєте? То стільки, в мене стільки в голові, як в тому не втонути, тому що про це постійно думається, говориться. І... Почну здалеку. Можна? Це дійсно закон атакований. Атакований російськими силами, і зрозуміло чому. Тому що на них спрацьовує оце поняття статус-кво, яким постійно зловживали всі українські політики, якраз в мовній темі. Ніхто не брав на себе політичної хоробрості, якщо хочете, сміливості, просто політичного чину, нарешті поставити це питання руба і не загортати папірці і навпаки не заглажувати ці гострі кути. Цей закон атакований українськими, проукраїнськими патріотами, які відчувають, що він є слабкий, компромісний, недієвий. Я належу до другої частини. Ми не є п'ята колона. Нам не платять гроші за те, щоб ми критикували у своїй власній державі недосконалі закони, які нас не захищають. І я абсолютно солідарний тут з тим, що сказала пані Лариса Ніцой. Треба просто об'єктивно це говорити. Тому ви мене не отримуєте запитання, що відбудеться 17 січня. Навряд чи я, чи ви прокинемося в країні, де буде кому виконувати. Тому що коли я назвав його саботажником, він є президентом таких самих саботажників у мільйонних кількостях по всій країні. І ми повинні розуміти, що яку би ви Фількіну грамоту не проголосили, дуже компромісну, вилизану, не активну і навіть не радикальну, що час вимагає, ця Фількіна грамота такою і залишиться. Тому що у нас дуже багато, що гарно може бути написано, а толку з того ніяк. Розумієте, воно впирається все в відчуття оцього простору. Ми дуже часто мислимо категоріями не простору, а території. Трагедія моєї країни для мене особисто в мовному питанні. Я розумію, наскільки це покусана країна.
Наскільки вона є жертвою оцієї, ну, просто 300-літньої історії викорінення рідної мови і так далі, русифікації. Це було насильницький процес. От як нас русифікували, так само треба дерусифіковувати. Я стверджую, що дерусифікація повинна відбуватися агресивний, некомпромісний, ультимативний і дискримінаційний спосіб. До них інакше не доходять. Я дуже часто чую в своїй країні пояснення людей, яким дійсно 30 років забракувало життя в своїй власній державі з єдиною державною мовою, щоб два слова зліпити мовою країни, в якій ти живеш. Я дуже часто чую посилання на купу хартій регіональних мов, на купу міжнародних рамкових конвенцій і так далі. Шановні друзі, я в жодній міжнародній рамковій конвенції не знайшов права людини ігнорувати державну мову в своїй країні. Такого немає ніде. Усі рамкові угоди, усі рамкові конвенції, звичайно, заохочують рідну мову, мови нацменшин і так далі, так далі. Але ніде не написано бути ідіотом і дебілом і ігнорувати державну мову в своїй країні, громадянином якої ти є. Такого нема ніде. Тому з позиції всіх отих одномовних людей, які, напевно, мають розумові відхилення, тому що тільки розумово нездорова людина може взагалі якось не попадати взагалі в мовне середовище своєї країни, я на себе абсолютно не зважав. Я вважаю, що держава і так у вигляді всіх влад, включно з попередньою, занадто потакала і занадто загравала з цим небажанням частини власного населення приставати до українського світу. Пан уповноважений, омбудсмен, згадував Естонію. Дуже прекрасний приклад. У всіх країнах світу, в тому числі і вище згаданий, існують принципи дискримінації. Дискримінується громадянин за незнання державної мови. Громадянин, який не знає державної мови, дискримінований в частині «не може бути обраним», дискримінується в частині «не може обіймати державну посаду», дискримінується в частині «не може працювати в правоохоронних органах» і так далі, і так далі. Держава виставляє умови до громадянина. Не можеш – живи, працюй, заробляй гроші, але без певного набору прав, що має мати обов'язково громадянин повноцінний своєї країни. Тому ми з такої позиції теж можемо і нарешті повинні це робити. Я не дарма говорив про простір. Трагедія моєї країни в тому, що територія України не накрита українським простором. І, власне, оскільки у нас ще є великий зазор для роботи, нам потрібно заходити на зумисно русифіковану територію. Я тому є прихильником експансивної моделі держави. І тому, коли ми говоримо про цей закон, він не дає цього інструменту. Він не має жодного сенсу в точковому своєму застосуванні без масштабної, комплексної, агресивної, наголошую, дуже принципової державної політики по насаджуванні, і не треба боятися цього слова, як би там пізніше на Russia Today, пізніше це не вирізали з контексту, по насаджуванні певних вимог щодо знання і послуговування державною мовою. Тому мені здається, що ми впираємося от в це, власне, знаєте, таке от ялове небажання нарешті заявити право першості на свою країну. Ми є гості, україномовні українці, є гості на третині території, які будуть ще вимагати себе обслуговувати на 30-му році незалежності, ходити писати скарги, ходити по судах. Що це перетворено? Звичайно, це ми зараз говоримо про утопію, тому в мене дуже є скромні очікування від того закону. Він не буде працювати. Він буде працювати лише тоді, коли такі от ненормальні, чокнуті будуть ходити, скарги писати. Нормальна людина буде скарги вам писати? Ну, відгавкається і піде. Ну, ви розумієте, що ми ж не можемо суспільство втягнути у цю якусь, ну, просто, навіть не хочу сказати, що це буде виглядати.
Я закінчу свій виступ, якщо так його можна назвати навіть виступом, посиланням на просту істину, власне, з закордонного досвіду. Ті країни, які не привчають свого громадянина відповідати вимозі кваліфікованого громадянства, програють, стають третьосортними і третьосвітніми. Ми є на цьому шляху. Якщо ми своїх власних громадян не будемо підтягувати, не будемо не просити, а змушувати ультимативно від імені держави примикати до українського світу, ми того українського світу ніколи методом мовляння мати не будемо. Тому треба просто поміняти повністю свою технологію. З мотиву, з позиції такої дуже плакальної і прохальної треба зайняти позицію агресивну. Цей закон нам це не дає, але зараз це все буде триматися лише на чокнутих, ненормальних, дискримінованих, україномовних українцях, які мають нарешті зрозуміти, що, ну, вибачте, крім них, ніхто не зробить їм комфортне життя. Той закон в тому. Я думаю, що на темі мовного закону ми точно ставимо три крапки. Я тут хочу на 100% погодитися з паном Миколою Княжицьким, адже вже зараз помітно у так званому російськомовному чи проросійському сегменті медіа, як починає наростати хвиля істерії з приводу цього закону. Я думаю, що після 16 січня, після вступлення в дію нових положень, ця хвиля буде лише збільшуватися і збільшуватися, але ми тут в україномовному сегменті, в тому числі україномовному Ютубі, який потрібно разом усім розвивати, будемо говорити про важливість української мови у нашій державі. І аби вона справді не була у форматі дискримінаційному, про що говорив Остап Дроздов. Це був проект «Говорить Великий Львів». Зустрінемося наступного тижня. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі. На все добре.